Було виявлено порядка 1350 ламп. Деякі з них побиті, інші в цілому. Керівництвом прийнято рішення по тимчасовому їхньому збиранню та вивезенню з подальшим передачею в управління екології для їхньої утилізації. Також особовим складом так було проведено заміри по виявленню небезпечних парів ртуті по їхній концентрації. Концентрація виявилася в нормі. Перевищень норми не було.